Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас ось такий бінокль, це Яшика 8х30 із полем зору 7,5 градусів. Вказано, що бінокль повністю просвітлений, просвітлення одношарове. І дійсно він повністю просвітлений зі всіх сторін. Всередині також все повністю просвітлено. Світлопропускання 79, 73 і 54% відповідно по червоному, зеленому і синьому кольорі. І я вам скажу, що це, мабуть, одне із найвищих пропускань для одношарових біноклів взагалі, які я бачив. Не дивлячись на те, що даний бінокль виглядає як цілком стандартний, масовий, безликий бінокль, фірма Яшика далеко не сама остання фірма, і навіть є байонет. Це Яшика або контакт Яшика для фотооптики, тому якщо західний цейс вибрав Яшику як компаньйона, я думаю, ви розумієте, що Яшика це не найгірший бренд. Виробник, до речі, JB142, виготовлено в Японії. Якихось критичних люфтів тут немає, є такий стандартний люфт японський, якщо нажати на окуляри, то люфта, в принципі, немає. Все стоїть нормально, дивитись можна цілком собі чудово. До речі, я до останнього був впевнений, що тут окуляри Кельнер, як і в більшості подібних таких біноклів, але японці тут поставили досить складний п'ятилінзовий окуляр, і це не окуляр Airfly. Тобто 2 і 1 лінза. Це, якби були 2, це був би модифікований Airfly, а тут таке враження, ніби від модифікованого Airfly забрали останню лінзу. Також бінокль виготовлений на призмах із матеріалу BK7, має бакелітові наочники і регулювання юстування методом кілець, так само як на радянській оптиці чи у Цейса. Ну що ж, друзі, глянемо, як показує така Яшика. Глянемо, як показує дана Яшика 8х30. Призми BK7, нагадую. Ось така картинка. Кольоропередача практично нейтральна, зовсім легка топинка присутня, практично непомітна, я б сказав. Різкість від центру скатується дещо сильніше, ніж би хотілося. Дисторсія не така вже й сильна, як могла би бути в даних 8х30 вінтажних. Контраст хороший, реально хороший. Яскравість дуже висока, чи не найвища серед одношарових біноклів, які взагалі у мене були серед 8х30. Глянемо різкість в центрі поля у Яшики. Ось така цілком достойна різкість. Є залишковий хроматизм, очима він практично непомітний. По зірках його вже використовувати, звісно, не можна. Зірки будуть світитися в хроматизмі. Різкість дуже пристойна, як для таких вінтажних восьмикратників. І глянемо панорамну картинку, другий план. Ось так це виглядає. Досить світла, приємна картинка. Дуже незначна теплинка присутня. Отже, глянемо карену і порівняємо із Яшикою 8х30 із меншим полем 7,5 градусів. Пам'ятаємо, тут 8,5 градусів. А також дана Яшика на BK7. Глянемо в радянський бінокль. Ось така картинка у BPC5. До речі, зверніть увагу, поле все побачите важко. Хто користувався радянськими вісьмірками, той це знає. І глянемо в Яшику. У Яшики поле, безумовно, менше по паспорту, його видно все і зразу, і дивитися в нього комфортно. Тому на папері радянський бінокль має краще поле, а на практиці поле в них не відрізняється. Тому що в радянського його тупо не видно, те паспортне поле. Контраст у японця кращий,
До речі, кольоропередача теж не ідеально нейтральна, є теж трохи теплинка, але не критична. Японець яскравіший і то суттєво. Отже, глянемо різкість в центрі поля. Ось така різкість в центрі поля, це є БПЦ-5 Карена, експортний. І глянемо яшика. Ось така картинка у яшики. У яшики набагато кращий контраст, яскравість. Кольори зовсім трошки нейтральніші, але не критично. А саме головне, яшика різкіша. Да, в яшики є хроматизм, певний залишковий, невеликий, до речі, але яшика різкіша, ніж радянський восьмикратник. Глянемо панорама Берлін і порівняємо із яшикою 8х30. Отже, панорама Берлін. Ось таке зображення, спокійне, хроматизм практично відсутній. Кольори дуже класні, дуже класна кольоропередача. Все-таки не дивлячись на те, що просвітлення на призмах у даного бінокля немає, але це ж просвітлення, яке би там могло бути, не вносить корективи в кольоропередачу, і кольори залишаються дуже класні. Бінокль досить приємний, хоч він і темний, але він реально досить приємний. Глянемо в яшику. Ось яшика світліша, контрастніша і тепліша трохи. Глянемо різкість в центрі поля. Панорама Берлін. Певна м'якість присутня як для цих німецьких восьмикратників, так і для радянських восьмикратників. Но слід зазначити, що даний восьмикратник показує дійсно досить хорошу різкість. Фактично найкращу, яку я бачу серед дельтрінтимів, показує саме от такі от панорами Берлін. Глянемо яшику. Ось таке зображення в яшики. Видно залишковий хроматизм. Різкість хороша, можливо навіть і краще, як у панорами Берлін. Контраст досить хороший. На очі, до речі, цей хроматизм видно не сильно. Його значення не таке велике. Но що в яшики погано, це нестабільний окуляр. Тобто, якщо ми рухаємося по окуляру, зараз я проведу телефон по окуляру, ми бачимо ось такі ефекти. І треба дивитися чітко в центр окуляра. Інакше зображення не ідеальне. А у панорами Берлін, глянемо у панораму Берлін, центр поля. Ось центр поля. Якщо ми будемо рухатись по окуляру, ось зараз я рухаюсь по окуляру майже до краю, бачимо, що картинка міняється слабо, бінокль залишається стабільний і завжди видає вам однакову якість зображення. От за рахунок цього німців і люблять. Ну а контраст у бінокля слабше трохи, як у яшики, а яскравість сильно слабша. Ну і різкість, хоч вона і нормальна, але яшика показує трохи кращу різкість. Я б сказав, що німець більш стабільний, однаковий, прогнозований. Яшика оптично все-таки порізкіша, поконтрастніша, але не така стабільна. Треба дуже точно виставляти під очі, треба привикати, коротше. Ну що ж, ви побачили, як показує така яшика. Слід зазначити, що японцям на БК-7 вдалося виконати даний бінокль різкішим, ніж радянські восьмикратники, та східно
німецькі восьмикратники. Бінокль показує гарну, яскраву, контрастну картинку, як для своїх років, то практично топову яскраву картинку для одношарового просвітлення. Проте, ось ця чи то економія, чи то недорахунок окуляри все-таки створює таку нестабільність. Потрібно бінокль дуже чітко налаштовувати під себе. Чуть-чуть у вас око з'їжджає від центру вихідної зіниці, появляється шалений хроматизм. Якщо ви попадаєте біноклем в центр, то хроматизм практично непомітний, але якщо ви хоч трішечки з'їжджаєте від центру, сильно падає різкість і наростає просто катастрофічний хроматизм. Поведінка бінокля досить дивна, вони могли зробити в цьому плані його трошки краще, і він би показував стабільніше. Но якщо до такого бінокля звикнути і чітко попадати в центри вихідних зіниць своїми зіницями, то показує він дуже добре і різкіше за досить багато вінтажних 8х30. Загалом ось такий получився бінокль у фірми Яшика, чи вони заказали даний бінокль для себе. Пишіть свої думки в коментарях, якось так. Всім пока!